партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я, її ведуча, Наталя Волянюк. У народному календарі 22 липня – День Панкрата і Кирила. За народними прикметами, з цього дня можна пробувати перший урожай огірків. А якою буде погода на Тернопільщині, дізнаємось вже за мить. Прогноз погоди на 22 липня. По області – мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, грози, температура повітря вночі – 9-14 тепла, в день – 20-25 градусів тепла. Прогноз погоди на 22 липня. По місту – мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі – 11-13 градусів тепла, день – 21-23 градуси тепла. Передаю привіт всім своїм друзям і родичам. У народі говорять, якщо ластівки літають низько над землею, значить буде дощу. Я ж бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.